Дякую, Сашо. Ми з нетерпінням очікуємо цього слова, адже є про що говорити, оскільки головним питанням сьогоднішнього порядку денного – це здешевлення та розмитнення авто на іноземних номерах. Отже, гостями мого ефіру є Тарас Кремінь, народний депутат від політичної партії «Народний фронт», і Остап Єднак, позафракційний народний депутат. Панове, я вітаю вас у нашому ефірі. Ну і з приводу сьогоднішнього рішення, сподіваємося, що воно буде ухвалено. Як ви ставитесь до тої справедливої форми, яка начебто знайдена для того, щоб задовольнити і тих мітингувальників, які під стінами Верховної Ради, тобто власників авто з іноземними номерами, ну і, власне, тих, хто законно цілком розмитнює ці авто. До речі, з приводу кількості автівок, які їздять на українських дорогах з іноземними номерами, на сьогодні вона досягла десь 500 000 вже. Хоча самі протестувальники наголошують на значно більшій сумі. Я думаю, цієї проблеми є дві складові. По-перше, немає точної кількості до одиниці, яка кількість автівок на євробляхах, так званих, завезена до України на територію митного контролю України з різних країн Європи. І зрозуміло, що їх технічний стан, здебільшого, він не задовільний. З іншого боку, треба розуміти, що ввезені автівки без митного збору кардинально впливають на показники, макропоказники Державного бюджету України 2018 року. Що таке митні збори? Це ті кошти, які в першу чергу йдуть на забезпечення Збройних сил України. Тому фактично створювати штучні умови для позбавлення або погіршення обороноздатності України, хто буде компенсувати? Звертатися до МВФ, дайте нам грошей, бо ми не можемо навести лад із нашими євробляхами. Але сьогодні парламент має розглянути два законопроекти, які ті або іншої міри повинні врегулювати, наскільки це буде можливо, питання розмитнення таких автівок, сплати мита власниками автівок, які вже користуються протягом року, двох, можливо, навіть більше, в залежності від типу двигуна, його об'єму і стану самого автотранспорту. По-третє, я наголошую і звертаюся безпосередньо до тих, хто сьогодні вже другий день стоїть біля Верховної Ради України, заблокувавши центр Києва, все одно питання залишається за парламентом. Але заблокувавши життєдіяльність столиці України, ми наражаємося відразу на можливі інші заходи, які, на превеликий жаль, не можуть привнести позитив в існування. Ми готові підтримати будь-яку ініціативу, але вони повинні бути всі в законному руслі. Це офіційна позиція Народного фронту, який стоїть на тому. Результатом дискусії повинні бути відповідні законодавчі ініціативи напрацювання. Вони, з одного боку, повинні врегулювати ситуацію, з іншого боку, допомогти поповнити державний бюджет. Ну, принаймні, сьогодні є ці законодавчі ініціативи, і, наскільки я розумію, вони вже розглядаються в другому читанні, Верховна Рада має їх схвалити в цілому. Так, сьогодні внесення змін до митного податкового кодексу. Так, сьогодні вони стоять в порядку денному в прохідній частині після декількох там законопроєктів важливих. І ми розуміємо, що проблема вже існує і не перший рік. І потрібно вирішувати. Якщо поїхати так, якщо зараз поїхати в Тернопіль, Івано-Франківську, Львів, в області, які є фізично ближче до Європейського Союзу чи на Волинь, то ми побачимо кожну другу, третю машину на литовських, польських, угорських, словацьких номерах. І це все автомобілі, ввезені в сіру, це все незахищеність водіїв, власників фактичних цих автомобілів. Вони не можуть нормально їх застрахувати, вони не можуть потім, якщо, не дай Бог, станеться ДТП, ці машини просто кидають на місці скоєння ДТП і втікають водії. Важко тому що тоді встановити. Вони розуміють, що неможливо встановити справді власника автомобіля і того, хто скоїв злочин. Формула, яка запропонована в проєкті закону, мене особисто влаштовує. Тобто є відносно адекватна ставка акцизу, помножена на об'єм двигуна і помножена на кількість років. Чим старіший автомобіль, тим більше заплати. Що мене єдине, що турбує, як секретаря комітету екологічної політики, це те, що ми повністю прибираємо з цих вимог стандарти євро, екологічні стандарти Євро 4 і Євро 5. Тобто фактично повністю обнуляється безпека екологічна автотранспорту. І в мене дилема особисто, чи все-таки допустити цю ситуацію, і нехай декілька років ми легалізуємо уже ту проблему, яка існує вже на дорогах, внесемо гроші в державний бюджет,
фактично збалансуємо державний бюджет, дохідну частину, а через 2-3 роки знову стануть більш жорсткі стандарти, поставимо, коли ситуація економічна стабілізується, доходи громадян збільшаться, відновиться кредитування, і українці зможуть купувати нові автівки з високими екологічними стандартами. Дивіться, наскільки я зрозуміла, от, власне, знижка йде 0,5% протягом 2 місяців, пільговий період на ці завезені авто, євробляки, як ми їх називаємо. А після цього пільгового періоду ставка буде вже 0,7%. Вона буде розповсюджуватися на всі автомобілі, ця ставка розмитнення? Можна говорити про те, що цю ставку знижують для всіх авто в Україні? Скажімо так, це буде сьогодні питання обговорення. Тобто сьогодні виноситься 2 законопроекти. Ще одна дуже важлива річ, я абсолютно підтримую свою колегу. Крім екологічної безпеки, треба розуміти, що є ще український автопром. Коли сьогодні українська держава зможе підтримати державні банки, малий середній бізнес, які готові кредитуватися, купувати нові зручні автівки, і це для малозабезпечених, незахищених там і так далі, ми в той же час можемо підтримати і вітчизняного виробника. Це, очевидно, є у той баланс. То ми можемо сьогодні зробити пас на сторону власників Євробля, але з іншого боку, не треба забувати і про вітчизняне автопром, про тих законослухняних бізнесменів малого середнього бізнесу, які возять автотранспорт. Але питання не тільки легкового автотранспорту і вантажного транспорту. Ми вже дискутували з колегою, а є ще потяги, а є ще літаки, а є ще судна, закон про внутрішній водний транспорт, про використання суден під іншими прапорами. Тобто це ті складові, які треба розглядати комплексної системи. Але в першу чергу повинні бути враховані національні інтереси, питання обороноздатності, поповнені державного бюджету. Щоб ви прокоментували, учора генпрокурор Юрій Луценко подав офіційну свою заяву президенту України про свою відставку. От, власне, найближчим часом може з'явитися відповідне рішення у Верховній Раді, якщо президент підпише цю заяву. Ну і, власне, як ви оцінюєте, що може відбуватися в Верховній Раді? Повинна бути процедура. І саму цю ініціативу Луценка. Якщо буде подання президента України про звільнення генерального прокурора, або звільнення Юрія Луценка з посади генерального прокурора, ми як фракція будемо приймати рішення і його розглядати в публічному площі. Ну, в сесійній залі голосування рейтингове показало, що тільки 38, якщо я не помиляюсь, народних депутатів. Це було дуже спонтанне голосування. Спонтанне, абсолютно було не заплановане і трошки не проти. Є процедура. Повинно бути подання так само, як на призначення, так само, як і на звільнення. Ми за те, щоб дотримуватися закону і в законному полі вирішувати ті або інші питання кадрового характеру. Буде процедура, буде подання у Верховній Раді. Яка може бути реакція? Які ваші Давайте прогнози? Подивимося, чи президент подасть, передасть цю заяву на рішення Верховної Ради. Стосовно мене особисто, я є член ТСК по замахи на громадських активістів на Катерину Гандзюк. Я сподіваюся, що найближчі тижні я зможу, зокрема, більш якісно оцінити, зокрема, роботу Генеральної прокуратури по розслідуванню цих справ. У мене є питання до реформи прокуратури, яка, я вважаю, за Юрія Віталійовича недостатньому темпі відбувається. Тому я буду визначатися. Поки що я не дуже схвально оцінюю роботу Генерального прокурора. В першому порядку денного сьогоднішнього пленарного четверга стоїть питання медичної, первинної медичної допомоги на засадах сімейної медицини. Пане Тарасе, власне, як ви оцінюєте загалом саму реформу, яка відбувається у державі, адже ми говоримо про первинний рівень, саме на рівні вдосконалення роботи сімейних лікарів? Народний фронт підтримував впровадження медичної реформи в Україні. Ми стоїмо на тому, що треба сьогодні створити всі необхідні умови для того, щоб і якість і первинної медицини, і медицини другого, третього рівня були на високому рівні. По-друге, треба переглянути рівень фінансування охорони здоров'я. І по-третє, створити всі умови для того, аби реформи, створення госпітальних округів і збільшення забезпечення населення було якомога високим. Рівень фінансування 18-го року чи на наступний рік? На наступний рік. Пане Остапове. Ми повинні проголосувати за основу закон про сімейних лікарів, сімейну медицину, тому що фактично існує вже це явище в Україні. Нам потрібно його привести в правове поле, щоб сімейні лікарі могли якісно надавати за державні кошти послуги населенню і таким чином підвищувати рівень здоров'я нашого суспільства. Власне, сімейна медицина сьогодні є базовою. Кожен із нас вже уклав контракти зі своїми лікарями. Треба підтримати первинну медицину у їхній життєдіяльності для того, щоб унебезпечити суспільство від можливих
Наскільки я зрозуміла, реформа на сьогодні іде, існує. Контракти, договори укладаються із пацієнтами. Держава виділяє на це кошти. Вона триває. Але на законодавчому рівні не врегульоване питання сімейних лікарів. Про є що йде мова? Є закон базовий про реформи сфери охорони здоров'я. А що стосується про первинну медицину, це є один із тих ключових структурних законопроєктів, який повинен підсилити одну із ланок системи охорони здоров'я. І ми на цьому стоїмо, що в першому читанні цей документ має бути підтриманий. Ще низка рішень сьогоднішньому порядку денному, які ви маєте ухвалити сьогодні. Зокрема, виносяться два проекти постанов про відзначення на державному рівні 75-х роковин початку депортації автохтонних українців з Лемківщини, Насяння, Холмщини, Підляшшя, Любачівщини, Західної Бухтівщини, що відбувалося в 44-45 роках. Хочеться сподіватися, що відповідне рішення буде ухвалене. Крім цього законопроєкту, є ще не менш важливі. Це перегляд державного бюджету на 2018 рік і збільшення фінансування Центральної виборчої комісії і реєстру виборців. Сталося так, що призначені Верховною Радою України члени виборчої комісії досі не можуть отримати заробітну плату в зв'язку із складеним відповідним боргом. І ще один із тих документів, які ми сьогодні, я думаю, все-таки підтримуємо, це призначення іменних стипендій студентам вищих навчальних закладів 1, 2, 3, 4 рівнів акредитації. В зв'язку з тим, що нашим комітетом з питань науки та освіти ініційоване питання стосовно збільшення таких стипендій до 200, 1, 2 і 2, 400, 3, 4. Тому, власне, ці та багато інших документів ми спробуємо встигнути сьогодні, якщо, звичайно, не буде якихось форс-мажорних обставин. Дякую. На жаль, більше не залишається часу. Режисер підказує, що в залі вже є український спікер, а це означає, що засідання пленарне з четверга розпочинається. Дякую, що були з нами. Залишайтеся далі на парламентському. Не перемикайтеся.